В Ужгороді в мікрорайоні Горяни на дільниці номер 210-738 процес волевиявлення пройшов з інцидентами. Близько 18:30 там зникло світло. Прибувши на ДВК, поліція спочатку відмовляється нас впускати. Невдовзі все ж таки нам дозволяють туди потрапити. Увімкнені ліхтарі направлені на урни контроль за бюлетенями. Члени дільниці, спостерігачі, правоохоронці стежать, аби ніхто не вдався до правопорушень. Закрили дільницю, всі стали навколо урн, щоб не було вкидань нічого. Деякі люди ще доголосували, тобто під контролем кінцево вже було просто, що вони закидують ці 4 бюлетня, а не виносять щось з собою. Тобто доголосували люди, тобто приїхала ще поліція, приїхали юристи, слава Богу, підвезли генератор. Світло зникло в усьому мікрорайоні, а не окремо на дільниці, тому про сплановані провокації не йдеться, хоча це ще мають з'ясувати правоохоронці. Тим не менше, за хвилин 40 світло на дільниці з'явилося і процес волевиявлення відновили. Але настрою виборців це не надто покращило. Через карантинні обмеження, складність бюлетенів та невелику площу самої дільниці люди годинами стояли в черзі. Довго чекаю, чекаю вже 1.5 години, і то чим далі, тим більше людей. І тому не знаю, що з цього буде. Ну, чекайте секунду. Ну, через те, що світло виключили, так? Ні, і перед тим було такий цілий день, зранку прийшов, третій раз приходжу. Компетентні люди. Я не знаю, я там не заходив, бо там не пускають, розумієте, маска в мене, все. Я стою вже від 5:30 вечора тут, приходила сюди неодноразово днем. Це ж саме було, не працівників поліції, нікого не було. Тільки от тепер поприїжджали всі, не знаю, з чим зв'язано, що світло виключили, немає ніякої організації, нічого, ніхто не дотримується дистанції, всі без масок, ну, карантин. Це дуже великі списки, і хто погано бачить, це люди думають, розумієте, не можуть знайти того кандидата, за якого вони хочуть голосувати. І за то так дуже довго. По півгодини людина в кабінці стоїть, бо я тепер тільки що вийшла. І так же само я не могла знайти кандидата, тому що світло погане, бачите, освіщення немає. І як знайти того кандидата, за якого хочу я голосувати? Розумієте, то треба півгодини дивитися. Голова ДВК погоджується, площа дільниці і введені карантинні обмеження дуже повпливали на процес волевиявлення. Просто кабінок маловато, і за це трошки скупчення людей у нас виходить. І багато старших людей просто дуже довго часу проводять в кабінці. На час закриття дільниці під її стінами було щонайменше 40 осіб. На 8-му годину дільниця була закрита, тобто люди доголосовують, хто стояв тут в черги, нікого не прогнали. На територію виборчої дільниці стоїть вже охорона з поліції, тобто нікого після 8-ї не запускають, тобто люди тільки доголосовують. Громадянська мережа «Опора» зазначила, явка на цих місцевих виборах станом на 20:00 становила трохи менше 36%.